Колеги, ми приїхали на вулицю Іцхака Рабіна 1. Побачили скаргу місцевих мешканців на сайті єдиного центру звернення громадян, що тут півтора року протікає покрівлі. Знаходиться вона в аварійному стані. Хоч зараз тут і непомітно, ми знаходимося в більш охайному під'їзді, тому що минулого літку тут проводився ремонт, але видає течію ось ці величезні плями на стелі, тому що з кожним днем, коли дощить, вони зростають. Люди кажуть, що неможливо знаходитися в квартирах, постійно протікає, і навіть в одній з квартир трапилося замикання проводки, що було небезпечним. Одна кімната зараз, вона ізольована і там немає світла. Ми приїхали поспілкуватися з людьми, скільки вони чекають і що для цього найголовніше робить керуюча компанія «Сервіс Плюс», тому що цей будинок знаходиться на їх балансі і саме вони повинні ремонтувати покрівлю. І зараз ми побували і в квартирах людей, які кажуть, що неможливо, протікає дах і хтось не хоче зробити ремонт, але це неможливо. Давайте зараз послухаємо людей, як вони показали, в яких умовах вони проживають. Писали в СНД, вони сказали, що прийде ваше время, прийдем починим. Все, в этом году я хотел делать ремонт. Не получается. А взагалі щось вам падало, взагалі щось відпадало ось в стелі, тому що ми бачимо, що воно летить. Вот оно отпадает потихонечку, там только пальцем тронь, оно все отлетит. И такая же самая история и на кухне. Большая комната у меня вообще обесточена, потому что дозы водой залила. Замкнула, поэтому у меня большая комната без света. Я ее полностью обесточен. Сколько все это тривает? Года полтора. Последний раз, когда делали крышу, где-то лет 25 тому назад. И взагалі вона скільки дає з таких течій йде по всьому даху? Во-первых, еще в первом подъезде течет 15-й квартиры, это тоже на 5-м этаже, это получается справа дверь. Там у них течет, а у меня дотекло аж до 2-го этажа, вот она вот по углам течет. У меня здесь не собирается, это же вода, она идет дальше, ниже, ниже, ниже. Давно, но мы здесь почти не жили, а сын тот перешел, приехал, так я он здесь живет, так я он посмотрел и... И говорит, держи, вон целую ночь я держу открытый, чтобы оно приветрило, чтобы оно не текло. Вот балкон у нас, и я держу целую ночь. З відкритим балконом. Ну, от хорошо, що п'ятий етаж. І такий стан квартир не тільки в цьому під'їзді. Як і писали місцеві мешканці, нам розповіли, що взагалі весь дах, а це шестиповерховий багатоквартирний будинок, він величезний, і весь дах він знаходиться в величезних дірках. Наприклад, і в першому під'їзді така ж сама ситуація. Люди, кажучи, зверталися і до керуючої компанії, але їх тільки готують сніданками, і одного разу, коли вони написали все ж таки до них листа, зараз ви можете побачити на екрані, яку відповідь вони отримали, що, на жаль, керуюча компанія, згідно з погодних умов, не може негайно провести ремонтні роботи, але чомусь в своїй відповіді вони не вточнили, коли саме вони зможуть сюди приїхати та владнати цю проблему. Тому будемо самостійно писати туди листи, їм телефонувати та цікавитися, чому за півтора роки нічого не було зроблено. Колеги, слово вам. Ну, як нам?